Знаєте, як ото раніше були черепашки-ніндзя, і наверху їх дуже багато було в масках, касках, в очках, бородаті такі. Пані Ольга пригадує перші дні війни. Тоді було дуже лячно. Заїхали поза селом. Техніка, знаєте, це як точно як в кіно, як ми раніше бачили, от тільки в кіні отако. Це було дуже страшно, звісно. Путінська армія розташувалася за селом у посадці. Окупанти мали чимало озброєння, проте зовсім не мали їжі. Приходили прямо по селу, ходили і просили дати їм поїсти. І з таким гранатометом біжить, і видно, що десь з глибинки Росії, Бочокова, це ж. І каже, поїсти. Я кажу, хай вас Росія накормить, що ви сюди прийшли. Він так розвернувся, аж страшно було поначалу, а потім... В селі були буряти, так звані ДНРівці та ЛНРівці, кадирівці та регулярні війська. Рашисти сподівалися, що в Україні їх зустрінуть хлібом і сіллю, та нервалися наспротив. От вони казали, взагалі, Барвінок – це якось неадекватний. А чого так? Вони вважали? Що ми їх не прийняли так, як треба. Да, ми до них взагалі не відносились. Так вони. Місцеві московити спершу розповідали казки, мовляв, не знали, куди їдуть. Я кажу, переходьте на нашу сторону. Вони кажуть, ні, у нас двоє дітей, там туди-сюди. Вони кажуть, що нема смисла, у нас, мабуть, ж там кредити і все ж осталося. Життя в окупації було складним. Ні води, ні зв'язку, ні електрики. Та люди пристосувалися. Наші люди зібрались і вичистили ось ці колодці, і оттуда брали воду. Вона була мутна, да, знаєте, як гліна. Ну, ми так от настаювалася от ця вода, і ми готували їсти. У одного парня вітряк був. І от із цього вітряка ми заряджали телефони. Арешисти гнули своє. Розповідали, як гарно на Росії, пропонували виїжджати. Люди опиралися. Тоді загарбники взялися обстрілювати село. Передова передвигалася, ми їм мішали, вони ж думали, що ми за спиною їх здаємо постійно і мішаємо їм воювати. І почали нас обстрілювати. Подивися, снаряді випускали на село, на хати, на все. Був приход, і було два чоловіка. Перше міну положили за хатою в нього, а потім вони через півчаса вийшли де-то. Провірити. Подивитися, що ж там. Тут прилітає прямо в них. Тут був пристрілочний, а вторий вже прямо в них. Після цього люди почали виїжджати. У Борвінку із півсотні мешканців залишився один пенсіонер. Він і бачив, як ЗСУ розгромило окупантів. Його слова переповідає пані Олена. Їхні снаряди все розривалось тут. Склади розривалися, то по грібах сиділи. У них тут гради були, всі машини, і це наші війська. Прямо попадання. Їх погнали, взагалі, можна сказати. Майже всі жителі до села вже повернулися. Налагоджують побут, відновлюють оселі. І дякують кожному українському воїну. Із Херсонщини Наталя Сінченко, Владислав Гнатенко. Подробиці. Марафон. Єдині новини. Телеканал Інтер.